загальний посил, який Байден сьогодні нам дав, це те, що ви маєте зберегти свою єдність. От для них це принципово. Якщо цієї єдності у нас зараз не буде, і особливо єдності в лавах урядової коаліції, то ми можемо втратити справді свій шанс і дамо підстави перемогти саме проросійським силам. Ми бачимо зараз, що зараз прем'єр-міністр – це для проросійських сил ворог номер один. І Фірташ прямо це заявляє, і Медведчук на минулому тижні про це говорив, що для того, щоб спасти Україну, треба знести уряд Яценюка. Тому, я думаю, чіткий абсолютно сигнал сьогодні був від Байдена.